Від початку року Львівщина позбулася 170 пам'ятників армії окупанта. Ще понад 110 об'єктів радянської пропаганди чекають своєї черги. Як триває декомунізація не лише монументів, але й топонімів, будемо говорити далі із Ярославом Гасяком, виконуючим обов'язки керуючого справами Львівської облради і начальником юридичного відділу Львівської обласної ради. Вітаю вас, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Отож, так би мовити, почнемо від справи відразу. Як відбувається процес, так, пошуку тих об'єктів? Як вони визначаються, що саме, власне, ці об'єкти підпадають під декомунізацію або до демонтажу? І як цей процес висловлюється у законодавстві, так? Почнімо з того, що законодавча база, яка була прийнята ще в 2015 році, вона дозволяла виокремлювати певні пам'ятні знаки, які містять в собі радянську символіку, які підлягали б демонтажу. Однак, на жаль, повномасштабне вторгнення, воно дало додатковий поштовх для того, щоб все-таки цей процес дозавершувати. І розпорядженням начальника Львівської обласної військової адміністрації була в кінці 2022 року створена відповідна робоча група, яка почала активніше працювати в плані виявлення тих пам'ятних знаків. І таких пам'ятних знаків спочатку було виявлено 170. Натомість, станом на зараз, зрозуміло, що в силу певних географічних особливостей, певних таких прикрас пам'ятників, які були на певних територіях, однак не були першочергово виявлені, таких знаків було виявлено потім в подальшому ще близько сотні. Тобто, станом на зараз є 280 знаків, з яких дійсно 170 вже демонтовано. Процес демонтажу триває. Виявлення – це теж процес кропіткий, динамічний, але всі рухаємося до того, щоб таких знаків не було на Львівщині близько нуля. Тому Тут у цьому всьому процесі вражає ще і з якою впертістю радянська влада шукала місця і розставляла оці свої знаки по Україні, так, вишукуючи будь-які приводи, і там, де цих приводів не було, навіть, скажімо, ті самі колгоспниці, так, біля колгоспів. От одна з таких ситуацій, ми про неї вже говорили раніше, трапилась на Жовківщині, коли приїхали для демонтажу цього пам'ятника і намагалися людям пояснити, що цей пам'ятник підпадає під декомунізацію. Часто бувають такі випадки, які аргументи шукаєте для людей, аби пояснити, що насправді це часи радянської епохи і ніякого, скажімо там, художнього змісту ці пам'ятники не несуть. Дійсно, ми свідомі того, що, на щастя, на території Львівської області ленінів чи там інших таких яскравих представників немає. І це великий позитив. Однак є багато інших маркерів, які уособлюють таку велич Радянського Союзу, якісь певні події, які відбувалися в той час. Встановлення колгоспів чи там перемога в, як вони вважають, в Великій Вітчизняній війні. Хоч це ми свідомі тепер того, що це Друга світова війна, яка мала теж свої трагічні наслідки. Однак ті маркери, які радянська влада пропагувала впродовж десятиліть свого існування, вона встановлювала, промивала мізки людям і сказала, що це їхня спільна історія, спільне коріння, і треба їх залишати. І тому такі змушений зазначити, що це виняткові речі. Звичайно, що воно яскраво обговорюється в соціальних мережах, але це винятки. Дійсно, більшість людей з розумінням ставляться до того, що це є радянське минуле, його треба позбавлятися, і дуже багато людей дякують тому, що нарешті прийшов час, коли ми позбуваємося цих негативних елементів в такій архітектурній спадщині, бо, направду, вони жодного якогось культурного чи історичного, і в тому числі архітектурного значення, жодного не мають. І це виняткові речі, які, на жаль, трапляються на території Львівської області. Чому вони так голосно звучать по Україні? Тому що розуміємо, у нас є певна специфіка регіонів, так? І коли люди із інших регіонів України бачать, що нібито є якісь конфлікти щодо таких пам'ятників на Західній Україні, в них теж закрадаються питання. І тому Львівщина, як мінімум, Львівщина повинна бути в форваторі, так, цього всього процесу. І тут питання. Якщо порівняти цей процес у громадах Львівщини, так, де він рухається краще, де повільніше, і чому, на вашу думку? Я не хотів би, напевно, відзначати якісь таких локомотивів чи таких невдах. Звичайно, процес рухається дуже позитивно, і це треба відмічати, що немає громад, які ставлять ці питання в руслі тому, що ми проти декомунізації. Всі за, всі підтримують це. Є, звичайно, громади, які, напевно, наближені ближче до Львова, і Львівський район, якщо взяти новий адміністративно-територіальний устрій, то Львівський район, напевно, є
ну, більш передовим. Але, звичайно, що процес рухається позитивно в всіх районах. Десь ліпше, десь краще. Однак є окремі громади, в яких взагалі вже відсутні такі пам'ятні знаки, і вони завершили цей процес декомунізації. Їх, напевно, що варто було відмічати, але я не хочу, щоб на тому спекулювали, бо дійсно всі громади солідарні з тим, що цей процес треба завершувати, і всі ми спільними зусиллями йдемо до того, щоб голосно заявити про те, що процес декомунізації взагалом в Львівській області, він вже завершений. Ну от нещодавно проводяться постійно різні виїзні наради, так? Нещодавно була нарада у Самборі, так, комісії по декомунізації. Які підсумки ця нарада мала і чому цього разу у Самборі? Чи це просто черговість така випала? Та, насправді, такі наради проводяться без виключень щодо якогось географічного прив'язки. Наради відбуваються і в онлайн-режимі, і в такому наживо, бо дійсно є потреби проговорити, пояснити людям, що дійсно це є речі, які необхідно дотискати. Тому Самбір не є виключенням. Такі наради проводяться там періодично і в будь-якому онлайн чи іншому форматі. Тому це процес правильної комунікації. І робоча група, і депутатський корпус, і працівники військової адміністрації, в тому числі з залученням районних військових адміністрацій. Тому насправді Самбір це не є якісь такий разовий випадок. Такі наради проводяться дуже часто, тому це стандартна робота по правильній взаємодії всіх органів влади, і місцевого самоврядування, і виконавчої влади для того, щоб цей процес завершити. Тому працюємо, рухаємося на напрямку. Ну і Український інститут національної пам'яті дав рекомендації щодо перейменувань так різних міст. Це стосується не лише Львівської області, але Львівської області це стосується, власне, двох. Це Червоноград і Червоне. Є коментар мера Червонограда. Давайте послухаємо, що він говорить про цей процес, і тоді обговоримо далі про топоніми. Якщо ми подивимося на історію, то є указ Президії Верховної Ради УРСР про утворення Забузького району в складі Львівської області. Утворити в складі Львівської області Забузький район в центру місті Белз. На території Забузького району утворити: а. міські ради депутатів трудящих районного підпорядкування, Белзьку з центром місті Белз, Червоноградську з центром місті Червоноград, дошка Кристинові. То таким чином даним указом мінялася назва. Це є указ президії від 15 листопада 1951 року. Цей документ ми кілька років тому попросили, зверталися в Національний архів. Є відповідно відповідь офіційного з архіву, цей документ. На підставі нього ми маємо чинити певні дії, тому що в противному разі буде Червоноградська міська рада звинувачена у бездіяльності. Звичайно, що люди будуть вирішувати, і на цих консультаціях, зокрема, я пропоную консультацію в вигляді громадських слухань. Я думаю, що люди прийдуть, буде велика кількість людей, ми до цього підготуємося, щоб не затягнути до кінця року, а потім бути звинуваченим у бездіяльності. Якщо люди приймуть рішення залишити так, як є, ну це буде їхнє рішення. Якщо люди приймуть більшість голосів за те, щоб перейменувати, значить буде таке рішення. І на основі того ми тоді будемо розглядати на сесії. Але думка людей має бути почута. Ми, звісно, хотіли долучити мера Червонограда і до нашого сьогоднішнього ефіру, проте дізналися, що зараз він перебуває у відпустці, а інші уповноважені особи знаходяться у відрядженні. Тож маємо ось такий коментар, його і будемо обговорювати. Почули тут кілька меседжів від мера. Так, це громадські слухання, це як вирішать люди, і що рішення буде прийматися про ці громадські слухання на наступній сесії міської ради. А от як по закону повинен цей процес відбуватися? Давайте, можливо, перша теза про те, що назва Червоноград, вона повинна бути змінена. Це перша річ, яка ну ні для кого вже не є якимось, напевно, предметом для дискусій подальших. І та постанова, про яку згадував міський голова, є дійсно, ми отримували теж, скеровували запити в архіви. Ми також маємо безліч наукових підтверджень різних наукових інститутів, в тому числі з Національної академії наук, про те, яка є дійсно історична назва цього населеного пункту. Тому назва дійсно повинна бути змінена. Щодо процедури, станом на зараз –
є, на жаль, знову ж таки, чинним законодавство, яке було ще прийнято в 81-му році, це указ Президії Верховної Ради УРСР про перейменування населених пунктів. Станом на зараз Верховна Рада прийняла відповідні закони, яким змінює процедуру перейменування населених пунктів, однак цей закон був прийнятий Верховною Радою, ще не підписаний Президентом, ми сподіваємося на те, що він з дня на день буде підписаний і все-таки запустить іншу процедуру, яка була чинна протягом 40 років. Ця нова процедура передбачає обов'язкове проведення громадських слухань населеним пунктом, який мав би прийняти рішення щодо назви нового населеного пункту. В подальшому перейменування приймається Верховною Радою на підставі цієї думки громадськості, яка була висловлена в відповідних громадських слуханнях. На жаль, з огляду на те, що закон ще не прийнятий і кінцевої опублікованої версії ми не бачимо, скільки може бути там закон заветований, в тому числі з інших причин, формулювання можуть певні змінитися. Тому ми станом на зараз оперуємо тим законодавством, яке ще було є станом на сьогодні. Декомунізовуємо ще за комуністичним законодавством. Так, але станом на зараз ми розуміємо про як стара редакція, акція, так і нова, вона передбачає певний алгоритм дій, і на рівні області, і військова адміністрація, і обласна рада, і депутатський корпус, всі готові допомогти Червонограду прийняти правильні рішення і покроково прийняти ті рішення для того, щоб змінити назву населеного пункту з тих міркувань, з тих позицій, які, звичайно, висловить громадськість, яка проживає на тій території. Бо є велика дискусія з приводу Кристинополя чи Христинополя, однак, знову ж таки, ми це відносимо на другий план. Червоноград як маркер Радянського Союзу, який був увеличував цей червоний режим, це минуле, від якого ми всі змушені позбавитись і найближчим часом прийняти відповідні рішення. Якщо ж такі рішення не будуть прийняті громадськістю, міською радою, є знову ж таки наступні кроки від обласного рівня, і Український інститут національної пам'яті, визначивши і додатково підтвердивши те, що Червоноград є той тим маркером, який потрібно змінити, дав черговий крок для того, щоб, якщо міська рада буде тим там спекулювати, маніпулювати і не приймати відповідні рішення, є наступні кроки, які дозволять позбутися цього червоного маркеру в назві населеного пункту. Ну, тут ми почули ще один такий цікавий меседж, так як на мене це якщо вирішить не змінювати назву, чи є такий варіант? І загалом ці громадські слухання, так, я думаю, що в законі повинен був би бути прописаний механізм того, як пропозиції повинні потрапляти про назву населеного пункту, бо ми знаємо, в що можна перетворити громадські слухання, якщо не буде порядку денного і виставлено на голосування певні варіанти. Так, ми це теж питання проговорювали, і робоча група в цьому теж максимально включена і активно долучається до цих процесів. Алгоритм є, громадські слухання будуть модеруватися і в тому числі з підтримкою тих правових норм, які існують станом на зараз. Знову ж таки, якщо рішення не буде прийматися і громадські слухання буде намагання перетворити на якийсь фарс, є алгоритм перейменування населеного пункту постановою Верховної Ради без урахувань тих громадські слухання, які можуть звестись на німець. Однак я свідомий і багато людей, які зараз дотичні до перейменування цього населеного пункту, вони висловлюють велику підтримку і розуміння того, що цей процес очевидно завершиться. І є багато медійних речей, які там підігрують, розхитують, можливо, але я впевнений, що цей процес пройде дуже гладко з розумінням історії, бо насправді якщо копнути глибше, не говорити на тему там побутовому там Червоноград, чи він має мати місце, стара назва населеного пункту, чи має вона якось змінюватись. Якщо досліджувати, обговорювати це з істориками і при спілкуванні, всі свідомі того, що на жаль, ми маємо ще такий мінімальний маркер в назві населеного пункту. Однак я більш ніж певний, що це пройде дуже все гладко, і всі працюємо в тому руслі. Ну, можливо, люди ще і переживають за те, що їм потрібно буде змінювати документи, так, в яких прописка написана місто Червоноград, або ж місце народження місто Червоноград. Тут оп, і на карті такого міста не стало. Чи потрібно буде це робити? Це дуже гарне питання, і я не втомлююсь повторювати в всіх
побутових там людей, ні прописка, ні зміна будь-яких там інших документів, вона не тягне жодних бюджетних втрат. Тобто перейменування населеного пункту, якщо ми зараз згадаємо будь-яку назву вулиці, яка змінилася з Пушкіна на ім'я сучасного героя України, чи будь-якого іншого, тобто це такий самий процес, який буде відбуватися при зміні населеного пункту. Тобто людям не треба буде йти в ЦНАП, змінювати, ставити додаткові штампи в паспортах. Людям не потрібно переробляти будинкові книги, не потрібно перереєстровувати якісь свої документи, пов'язані з господарською діяльністю, чи це там фізичний особа-підприємець, чи якісь там юридичні особи. Тобто на цьому дійсно спекулюють, і основний меседж супротивників, які напевно, леліють за радянським минулим і просять десь звернути увагу, що це буде цей процес не потрібно не на часі, бо це великі втрати. Насправді цих втрат немає. І я не втомлююсь дійсно повторювати те, що витрат немає. Але якщо ви вважаєте, що є такі речі, які потягнуть за собою якісь часові втрати, фінансові втрати, ми готові це взяти на себе. Тобто, якщо в когось є проблеми з тим, щоб назва населеного пункту зміниться і в когось будуть якісь незручності, то давайте тоді сідати, про це проговорювати, і ми готові ці взяти незручності на свою сторону. Ну, я думаю, що ці питання будуть зняті на громадських слуханнях, тоді можна буде достукатися і пояснити громаді Червонограда, як цей процес відповідно буде відбуватися на землі, так би мовити. Так, але якщо відійти від Львівщини і подивитися на декомунізаційні процеси в Україні, зараз от цього тижня ми всі спостерігали за тим, як змінювали герб на батьківщині матері, чи як хочуть її назвати Україні матері, так, радянський герб було замінено тризубом. Чи можна вважати такий процес декомунізацією? Бо це нагадує дещо такі варіанти, як ми бачимо там по деяким містам, коли пам'ятник радянському солдату перемальовують в український піксель і кажуть, нібито це стало пам'ятником українському бійцеві. Моя суб'єктивна думка полягає в тому, що якщо в нас є радянське минуле і ми хочемо його позбавитись і жити, перегорнути сторінку і жити по-новому, то такі пам'ятники не повинні стояти. І це перефарбовування, воно якраз і є тим аргументом залишення певної радянської спадщини, яку згодом наступні покоління можуть задавати питання, а чи це колгоспниця, яка є з синьо-жовтим прапором синьо-жовтим прапором, вона є українською, чи вона є все-таки радянською? І, звичайно, що при браку певної там роз'яснювальної роботи, все рівно люди будуть тяжіти до того, що і згадувати це радянське минуле, і знову ж таки, це наслідком буде певних поганих процесів, які держава в силу війни зараз переживає, і це теж певні передумови тому є. Тому, якщо говорити глобально за батьківщину мати, ми теж неодноразово, у нас були дискусії, але вони всі зводились до того, що це є символ радянський. І якщо ми хочемо позбавитися радянського символу, то навряд чи зміна радянського герба на український тризуб, вона забере радянське минуле з великого монументального значення, монументальної пам'ятки, яка була встановлена в силу чогось. Бо ми ж, знову ж таки, треба відкривати історичні джерела, спілкуватися з людьми, які мають більше фахових знань, чи це йде мова про назву населеного пункту, чи це йде мова про встановлення певного пам'ятника. Треба розуміти, яким чином і які передумови були встановлені цього пам'ятника, що він символізує, чому він там розвернутий на ту сторону, чому в нього там в руках меч і так далі. І тому зміна окремого елементу на великому пам'ятнику, який був встановлений конкретний час, з певними меседжами і сигналами. Чи воно змінить відношення людей до великої споруди, пам'ятного знаку, який встановлений на пагорбах Києва. Тому моя суб'єктивна думка, на жаль, держава пішла трошки іншим шляхом, але будемо сподіватися, що з часом такі символи будуть зникати і будуть якось модернізовуватись в інший спосіб. Будемо мати надію, що все-таки декомунізаційні процеси вони в Україні досягнуть свого, так? Навіть ще 10 чи 15 років тому ніхто й не міг подумати, що такі процеси в Україні взагалі місце матимуть. Тому все йде тяжко, але, дай Боже, переможемо і ворога, і це переможемо. Дякую дуже вам за участь у нашому ефірі про розмову на таку
з одного боку складну тему, так, але важливу надзвичайно. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми про декомунізацію на Львівщині із Ярославом Гасяком, виконуючим обов'язки керуючим справами Львівської облради і начальником юридичного відділу Львівської обласної ради. Дуже дякуємо вам. Дякую.